Добрий день! На годиннику 17.00 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. І зараз коротко про головне. У Центральному районному суді Миколаєва оголосили вирок жінці, що скинула з моста 9-місячного сина. На Південному Бузі, Інгулі та Софіївському водосховищі облаштовують штучні нерестилища. У Центральному районному суді Миколаєва завершено судовий розгляд кримінального провадження щодо 42-річної мешканки Миколаєва, яка в березні 2018 року викинула з Інгульського мосту воду свого 9-місячного сина. Обвинувачувана не показувала свого обличчя. Журналістам сказала, що провину не визнає. Ви вибросили ребенка сами? Я его не выбрасывала. А что произошло? Я его уронила. Доведено на момент злочину, жінка знаходилася в стані алкогольного сп'яніння. Та жодним чином, як говорять у суді, не намагалась врятувати дитину. Прокурор Миколаївської місцевої прокуратури номер 1 Артем Шинкарюк каже, вимагали для обвинуваченої максимального покарання. Від слідчого експерименту вона відмовилась. В суді вона покази надавала, але фактично свою вину не визнала. В неї була своя позиція, це її право захищати себе таким чином. Протягом 30 днів сторони мають право подати апеляційну скаргу на рішення суду першої інстанції. Якщо сторона захисту скористається таким правом, прокуратура буде настаивати на своїй позиції. Жінку визнали винною в скоєнні кримінального злочину та позбавили волі на 10 років. В її діях наявний склад кримінального правопорушення передбачено частиною 2 статті 15, пунктом 2 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, а саме закінчення замах на умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті малолітньої дитини, у зв'язку з чим підлягає покаранню за вчинення вказаного кримінального правопорушення. Термін відбування покарання починається з моменту затримання обвинуваченої, тобто з 26 березня 2018 року. За ґратами жінка проведе 9 років, в разі якщо рішення суду не будуть оскаржувати. Вам зрозуміла судність вироку, Шинкарук? Порядок апеляційного оскарження вам зрозуміли? На цьому судове засідання оголошується закритим. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів. На судове засідання прийшла жінка, яка виховує врятованого Павла – Наталя Обрубова. Показує фотографії хлопчика, каже, виховує його як свою дитину. Рішенням суду задоволена. Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все. Адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це. І невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Про засуджену матір каже, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Зараз хлопчику рік і 10 місяців. Він вчить нові слова, Наталю називає мамою. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. 57-річного мешканця міста Вознесенська визнано винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 126 Кримінального кодексу України – домашнє насильство. На сьогодні на території області це перший випадок, коли домашнього тирана притягнуто до кримінальної відповідальності за вказаною статтею. Кримінальне провадження було відкрите за фактами вчинення систематичного домашнього насильства. Тобто раніше відносно кривдника неодноразово складалися протоколи про адміністративні правопорушення за статтею 173 з позначкою 2. І вина кривдника за даними фактами була раніше доведена в суді. Кривдник перебував на профілактичному обліку підрозділу поліції з 2015 року. Систематично, практично, періодично ним вчинялися правопорушення, як правило, це було психологічне домашнє насильство, тобто вчинялися сварки, були погрози з боку кривдника на адресу матері. Основною причиною вчинення таких протиправних дій стало те, що кривдник не працював, зловживав спиртними напоями і, відповідно, вимагав від матері дати йому кошти, які необхідні були для придбання цих спиртних напоїв. Відповідно до вироку суду, на порушника накладено стягнення у вигляді арешту терміном 1 місяць. Також після відбуття основного покарання кривдник буде змушений пройти програму для кривдників.
Така програма може тривати, відповідно до закону, від 3 місяців до 1 року і направлена на формування саме ненасильницької моделі поведінки кривдника. Програма проводиться спеціалістами, які пройшли відповідне навчання і мають право проводити таку програму. Ганна Панич – психолог Миколаївського міського центру соціальних служб. Говорить, основний фактор програми – навчити людей контролювати емоції. Коли до нас приходить людина, яка бажає, наприклад, навчитися контролювати емоції, змінити спосіб життя, тоді так, існує програма, складається індивідуальний план, вислуховується запит клієнта, за яким він прийшов, чи це за рішенням суду, чи це просто він виказав бажання внаслідок роботи з сім'єю, яка постраждала від насилля. Тоді проводиться первісна консультація, складається план роботи. Він розрахований на 56 академічних годин. Найголовніше на шляху виправлення – довести програму до кінця, каже Ганна Панич. Звичайно, є ризики того, що буде повторно, буде рецидив. Тому що що таке насилля? Це певний цикл воно має. Це зростання напруги, це сам акт насилля. Це медовий місяць, коли зазвичай все добре, все прекрасно. І ні дружина, ні діти, ні він не хочуть нічого робити, тому що все ж начебто добре. Але потім знову зростає напруга. Я знову насилля як таке. Усі клієнти, які пройшли психокорекційну програму, повторних випадків сімейного насилля в них не було. Тобто повторно вони до нас не потрапляли. Не просто не приходили, скоріш за все, не було викликів. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, 11 січня 2019 року в Україні вступили в силу норми закону про запобігання та протидію домашньому насильству. Сьогодні о 13:40 ми зв'язалися телефоном з головою адміністрації Корабельного району Олександром Цукановим. Розповів, що сьогодні о 9:00 ранку щодо дій Людмили Клименко, яка проживає на вулиці Генерала Пополя, та на яку, скаржаться сусіди в адміністрації, склали протокол про адміністративне правопорушення. Процедура наступна. Складається протокол. Потім людину вже викликають на адмінкомісію. На адмінкомісії призначається штраф. Так як це вдруге, штраф буде вище. Перший штраф вона не заплатила сама. Він був 340 гривень з копійками. У неї це знімали з пенсії, примусове через виконавчі служби. Тому вона заплатила 680 гривень. Є квитанція, яка до нас прийшла. Це все є. Цей штраф у неї призначався першим за зверненням громадян. Якщо вона протягом декількох днів не прибере, те, що вона приносить туди, буде ліквідовано. Але сусідам я порекомендую, щоб вони з нею спілкувалися, адже вони з нею живуть не перший рік. І те, що вони говорять, що неодноразово зверталися, я перевірив. Було всього одне звернення. Нагадаємо, у Корабельному районі жителька вулиці Генерала Пополя Людмила Клименко влаштувала сміттєзвалище на прибудинковій та території свого будинку. На наявність купи сміття скаржаться сусіди, незадоволені неприємними запахами та паразитами. Пенсіонерка живе у будинку на вулиці Генерала Пополя з 1993 року. Декілька років збирає сміття, сортує та здає. На Миколаївщині триває облаштування штучних нерестовищ на Південному Бузі, Інгулі та Софіївському водосховищі. Як відбувається цей процес та яка його мета? Далі у сюжеті. Катер відходить від берегу. На борту співробітники рибоохоронного патруля. Борт рухається вздовж Південного Бугу. На місці призначення на іншому човні вже працюють колеги водних патрульних. Штучні нерестовища значно покращують процес відтворення водних біоресурсів та підвищують ефективність нересту. Значні зміни клімату, вплив людини призвели до зменшення запасів рибних в річках. Тому Миколаївським рибоохоронним патрулем проводяться заходи з поліпшення умов нересту. Вздовж лінії очерету простягається мотузка з буями, до якої з інтервалом від 50 см до метру прив'язується гілля сосни. Штучне нерестовище встановлюється на водоймах в місцях, там, де низький рівень рослинності. Такі гнізда забезпечують оптимальні умови для нересту,
коли риба відкладає ікру на плавучих таких гніздах, вона утримується на однаковому рівні, на глибині одинаковій, що дозволяє збільшити шанси на відтворення риби. Сосна забезпечує плавучість, гілля знаходиться на одному рівні. Під час нересту окуні, тарань, коропові відкладають ікру саме на плавучих нерестовищах. Процес нересту буде поліпшений в першу чергу за рахунок того, що дані нерестовища будуть промиватися раз на 2-3 доби, і ефективність викльовування з ікри молоді риб буде поліпшена. Програма нерестовища на обласному рівні запроваджена рік тому. Це результат співпраці рибоохоронного патруля, місцевої та обласної влади. Кошториса цього проєкту немає. Це запроваджено на рівні, будемо так сказати, ініціативи громади. Тому ми перші кроки робимо, як завжди, безкоштовно, для того, щоб залучити громаду і зробити це більш фахово, більш гідно на сьогодні, щоб це все виглядало, не залучати бюджетні кошти до цієї справи. В Південному Бузі понад 3,5 тисячі нерестовищ вже встановлено. Планують більше 5. Трохи менше буде в Інгулі та менших водоймах. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 19:00. Гарного вам вечора!